Христина з 12-річним сином з Ізюму і дотепер не можуть забути, як покидала рідне місто. Я працювала на стратегічному підприємстві. І як працівників нас попередили і попросили залишатися по домівках. Я вірила, що ми будемо працювати, бо наше підприємство працювало під час Другої світової війни навіть під обстрілами. І я готова була ризикувати, і якщо треба, йти. Проте страх за життя сина змусив тікати. Обидва і досі присідають, коли чують звук літака. Я потягнув свою маму в укриття, бо вона хотіла все-таки борщ зварити, коли вже газу не було. І там чудом була були батьки і сам мій друг із садика. І вони нас взяли до себе в машину, і ми поїхали, не знаючи куди, під обстрілами. Приїхали у Чернівці, і тут Роман згадує домівку рідний Ізюм. Бо в мене в моєму місті залишився мій найулюбленіший велосипед. Він ламався дуже багато разів, але я його все одно чинив, любив. 15 років Буковинська Марія втілювала бажання тисяч дітей з усієї країни. Через війну фестиваль не проводять з колишнім розмахом. Немає урочистостей, літнього табору і концертів. Але дитячі мрії повинні жити, кажуть організатори. Під час війни місто Добра прихистило 4 тисячі дітей. Це евакуйовані дитячі будинки і діти з мамами, які змушені були тікати від війни. Зараз тут близько 400 підопічних. Вони й писали листи зі своїми бажаннями. Діти мріють про повернення з полону батьків, діти мріють про закінчення війни, діти мріють про перемогу, діти мріють про те, щоб повернутися у свою школу, побачити своїх друзів, побачити свої міста, які вже, на жаль, стерті з лиця землі. Діти мріють побачити своїх рідних, яких зараз біля них немає. Такі мрії складно здійснити, але інші цілком можливо. І для дітей це просто диво. Славіка, ти звідки? Я з Одеси. З Одеси. Ось. А це що таке? Інструмент. Це ти замовляв? Так. Ось такі пазли. Одне за одним благодійники втілюють бажання. Ось і Роман з Ізюму тепер з велосипедом. І усмішки на обличчях дітей, які постраждали від війни, найважливіша реакція. Майя Гумена, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.